Oh, no. Доброго дня, канал 100x Zoom. Сьогодні я вам хочу показати відеоогляд бінокля. Поки що не знаю якого, так як я його замовив на Аліекспресі. В продавця є... Починаю заодно розпаковувати. В продавця є два бінокля. Перший з них це є за 700 гривень, іменно цей бінокль. Другий є за 1100. Зараз я розпаковую бінокль за 700 гривень. Це є приблизно 25 доларів. Ось так він запакований. Так, в сторону. Ось тряпочка. Дістаємо. Ось що ми бачимо. Бінокль Байгіш. Написано BPC 5 8 на 30. У нас тут є щось написано. Казан, Росія, номери телефонів. Дістаємо бінокль. Ось у нас така сумочка. Не знаю, з якогось нейлону зроблена. Ну, така дешева-дешева. Ось наш бінокль. Інструкція. Почитаємо пізніше. Ще одна тряпочка в комплекті. Ремішок. Це дуже важлива річ, щоб такий дорогий бінокль у нас не впав. І ось наш бінокль. Написано Байгіш, Made in Russia, мінус 40, плюс 50, 8 на 30, 150 метрів, поле огляду на 1 кілометр. Корпус повністю пластиковий. Оптика, я вам скажу, всередині ціла. Зараз мені треба поставити відео на паузу. Подивлюся я. А, і ще в описі було написано, що цей бінокль має скло БАК-4. Я вже бачу не ідеально круглий зрачок. Значить, це вже не БАК-4. Ну що, я подивився в бінокль, що вам можу сказати? Оптика є чиста, доволі сильна дисторсія в цьому біноклі. Це не дуже добре. Ну, загалом, немає значення, в якому біноклі це не дуже добре. Просвітлення, ну, дещо є. Бачите, є якийсь відлив кольору. Ну, мабуть, це саме просте просвітлення, яке може бути. І також хочу сказати, що от якщо ви дивитеся в бінокль, то по боках не тільки є дисторсія, а ще й зображення вже по зовнішньому радіусу, воно є не чітке, а таке дещо розмитне. Розмите. По центрі доволі чітке. Бінокль не двоїть, це добре, тому що буває, що новий бінокль зразу може двоїти. Ну, ось така річ. Доволі легка, думаю, його маса становить 500 грам. За 700 гривень новий бінокль, по суті, якщо ви хочете собі просто мати новий бінокль, десь колись раз в рік взяти і не хочете переплачувати, ну, можете собі придбати. Ну, я би вам радив за 700-800 гривень знайти якийсь беушний старенький бінокль, який має свою історію, але хто що хоче, дехто хоче просто мати новий бінокль, щоб він не був в користуванні ніким до нього. Зараз знімлю через цей бінокль, подивитися, зробити висновки. Зараз зловлю зелене просвітлення десь. От так. І так, давайте швиденько пройдемося по інструкції, яка тут додана до бінокля. Вона на англійській і на російській мові. У мене таке враження, що якийсь китаєць помилився і просто не в ту коробку інструкцію поклав. Або вони пишуть, що їм заманеться. Ну що ж, почнемо з того, що тут інструкція йде якби до всіх біноклів зразу одночасно. У нас BPC 5 написано, хоча на біноклі ніде цього не вказано. З іншої сторони коробки написано BPC 6. Ой, дракончик. Не падай. Так. Отже, увеличення 8 крат. Ну, не факт, що тут є 8 крат, тому що... А це тому, що в характеристиках до діаметру виходного зрачка написано 3,75. Беремо бінокль. Прикладаємо так на око приблизно. Ну, вам не видно, я тут зараз прикладу. Получається, як ви бачите, навіть дещо більше, ніж 5 мм.
Тому 30 поділити на 5, це буде скільки? 6. Отже, можна сказати, що тут від 5 до 6 крат зближення. Так, далі в нас є написано маса бінокля 620 грам. Я казав, що тут він важить приблизно пів кілограма. Ну, бінокль доволі легкий, зараз можна перевірити. 400 грам. Як бачите, ця інструкція взагалі не відповідає нічому. Ну, тут неправдиві дані, тому якщо ви купуєте такий бінокль, то читати цю інструкцію, ну, можете її не читати. Можливо, якщо купити в цього продавця бінокль з металевим корпусом, то тут і буде 620 грам. Але не факт, що буде восьмикратне зближення бінокля. Підписуйтеся на канал, скоро отримую бінокль з металевим корпусом. Можливо, в нього характеристики будуть кращі, тому щоб не пропустити відео, ставте дзвіночок і слідкуйте. Ось так бінокль зближує, ну і передає кольори і яскравість. Якщо він передає яскравість, звичайно, вночі. Зараз бачите, так темно. Ну, це просто, ну, вам показую, ви самі собі робіть висновки з цього відео. І так продовжуємо. Ось такий краєвид, як ви вже не раз бачили. Цей бінокль, коли приставляєш його близько до очей, ну так, щоб він дотулявся, то незручно дивитися, треба його віддаляти, мабуть, так на 1 сантиметр. Що хочу ще сказати? Хочу розставити всі крапки над «і». Всі, хто пише, що я там не бачив ще класних біноклів, а називаю їх класними, щоб ви зрозуміли. Я коли називаю класний бінокль, це я називаю класний бінокль в тій ціновій, в тому ціновому сегменті. Тобто, якщо ми там візьмемо бінокль Лейка або Сваровський, звичайно, що цей, що зараз ви дивитесь, не можна з ними взагалі порівнювати, тому що це як, ну, то бінокль, а це тоді вважається тоді взагалі не біноклем. Але якщо ми беремо, наприклад, дорогі біноклі за 1000, за 2000 доларів, і я кажу, що він там класний чи не класний, то це одна річ. Далі, коли ми беремо біноклі за 100 доларів, це там японські в більшості біноклі 80-90-х років, які в мене є багато на каналі, можете переглянути, я говорю, о, цей класний, а цей такий собі не дуже. Ну, бо я порівнюю біноклі в тому ціновому сегменті. А зараз, коли я роблю огляд цього бінокля, і кажу, що він, ну, доволі нормальний бінокль, то я порівнюю з тими біноклями, які продають там на OLX, ну, в Україні принаймні, за 500-600 гривень продають. В описі до цього відео буде ссылка на відео огляд інших китайських біноклів, які мають, ну, дуже погану якість. А цей бінокль, порівняно з ними, я вважаю, він, ну, на високому рівні. Хоча, ну, такий бінокль я би вам не радив купляти. Хто хоче, ну, купуйте собі, дивіться на це відео, от, я, бачите, для вас знімаю, як він показує, як він зближує. А ви вже собі робіть висновки. Ціна, я вже казав, приблизно 25 доларів, зараз буде чорна п'ятниця, можна на Аліекспресі собі щось спробувати дешеве знайти. Тому дякую всім за увагу, підписуйтеся на мій канал, я буду ще виставляти інші біноклі з Аліекспресу, буду їх порівнювати. От скоро буде теж БПЦ 5, але з металевим корпусом, можливо, в нього буде якість краща, ніж у цього. Тому